В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нові ворожі атаки по прибережних громадах, ліквідація наслідків терору росіян та життя людей в умовах активних бойових дій. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже зібрали добірку найсвіжішої інформації про ситуацію в Нікопольському районі. Дивимось. Нескінченні обстріли та одна поранена людина. Цієї ночі російські терористи знову атакували Нікопольський район з градів та важкої артилерії. Під прицілом окупантів опинилась практично вся прибережна територія. Під удар у нас потрапили Червоногригорівська, Мирівська, Марганецька та Нікопольська громади. Найбільше від нічної атаки постраждав у нас Нікополь. Там поранення отримав чоловік 59 років. Медики надали йому всю необхідну допомогу, він лікуватиметься вдома. По житлових кварталах Нікополя прилетіло щонайменше 40 снарядів. Понівечено за два десятки багатоквартирних та приватних будинків. Відбулося те, що відбувається у нас вже 4 місяці поспіль. Кожну ніч кожен житель міста Нікополя очікує те, що до нього може прилетіти будь-де і будь-коли. Ну, цей раз полетіло знову до нас. Жінка розповідає, її будинок денацифіковують вдруге. Рівно 4 місяці тому сюди вже прилітало, та тоді пошкодження були невеликі. Зараз, каже, збитки чималі. Та головне, ніхто з людей не постраждав. Побита покрівля, вікна, двері. У літній кухні також вікна, літній душ, машина. Забор дуже кругом. У нас вуглова будівля, то з усіх країв прилетіло. Серйозно пошкоджений будинок пані Олени. Ворожий снаряд поцілив просто на подвір'я. Жінка вдома не ночувала, гостювала у родичів. Зранку повернулася і побачила своє понівечене господарство. Окна всі повилітали. Двері, фронтони, криша, забор, воронка прямо во дворі. Собака погибла, сіла. Газова труба, щочек, ну все, світа ні, газа ні. Постраждала від обстрілу ця п'ятиповерхівка. Снаряд зачепив вугол будинку і приземлився просто перед ним. Я знаходився в квартирі, у коридорі, де ми зараз балакаємо. Ну, був обстріл, посипали стекла. Почув, що в дім попало. Така вібрація пішла, така загудів дім. А у вас постраждало тільки вікно? Ну, вікна, мебель, там осколки по мебелі пішли. Якби снаряд поцілив трошки правіше, діляться тутешні жителі, знесло б верхні поверхи. Балкон, євроблок, металопластикові окна, і повидінали, і повилітали стекла, все, осколки попівалися, железяки в двері теж. Ну, от це так. А у других і пожар от був теж, все визивали і пожарною. Квартира, у якій сталося займання, на щастя, пустує. З неї виїхали люди. Сюди залетіли уламки. Через це й виникла пожежа. Вогонь одразу ж приборкали рятувальники. Зранку люди наводять лад в понівечених помешканнях. Ночью ми вийшли, все посмотрели, як, що. Ну, під утро вже сказали, що в горисполком позвонили, що нам виділять USB, пленку, все. І ждіть машину. Машина прибула швидко. У Нікополі також пошкоджені гуртожиток, профтехучилище, газопроводи та лінії електропередач. В інших громадах району побиті приватні будинки та господарські споруди. Продовжують росіяни вчиняти терористичні дії і на іншому березі Каховського водосховища. За інформацією Енергоатому України, напередодні ввечері і сьогодні вранці окупанти обстрілювали ЗАЕС. Зафіксовано 12 влучань в об'єкти станції. Характер пошкоджень свідчить про те, що вони цілеспрямовано вивели з ладу інфраструктуру, необхідно для запусків 5-го та 6-го енергоблоків Запорізької АЕС для потреб України. Валерія Бовша, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь. І це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними та уважними, стежте за офіційними повідомленнями, уникайте відкритих територій та не ігноруйте сирену. Вночі краще перебувати у сховищі або ж дотримуватися правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.